Вітаю всіх телеглядачів. Гепатит А на Вінниччині ліквідовано. На базі районних управлінь поліції працюють фронт-офіси. Переклад жестовою мовою – соціальна послуга у прозорих офісах. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Гепатит А на Вінниччині ліквідовано. Нагадаємо, на початку вересня було оголошено надзвичайну ситуацію обласного значення через стрімке захворювання на хворобу Боткіна серед мешканців Вінниці. Спочатку спалаху лабораторно було підтверджено 333 випадки. Аби визначити збудник інфекції, створили 4 робочі групи, які проводили лабораторні дослідження води в криницях та в автоматах. Перевіряли ринки, продуктові магазини, кафе та ресторани. Також перевіряли людей, які працюють в закладах харчування. Загалом взяли аналізи у 800 працівників, після чого епідеміологи виявили людей, які перенесли Боткіна безсимптомно, а ще недостатню дезінфекцію водопровідних мереж. Зараз медики виявляють вторинні випадки інфікування серед рідних і близьких пацієнтів, які не зробили безкоштовне щеплення. Спалах завершується. Відповідно до законодавства України, зараз на території області оголошено надзвичайну ситуацію обласного рівня медико-біологічного характеру, але враховуючи те, що більша частина пацієнтів виписана, і ми зараз не реєструємо такої спалахової захворюваності, то, скоріш за все, що найближчим часом буде ініційовано перегляд цього рішення для того, щоб офіційно зупинити і припинити надзвичайну ситуацію обласного рівня. Подати звернення, отримати консультацію, довідку або ж будь-яку юридичну чи поліцейську послугу можна у фронт-офісі. Це центр надання адміністративних послуг, який працює на базі районних управлінь поліції. Такі сучасні інформаційні центри з'явились у 2 громадах області – Вілінцях та Немирові. Також в цих офісах встановили нові підсистеми Custody Records – це відеонагляд, який допомагає слідкувати за дотриманням прав людей. Ця програма захистить затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечить самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. Custody Records є у багатьох країнах світу, а Вінниччина – одна з перших областей, яка найактивніше її впроваджує. Він надає відповідні поліцейські послуги громадянам, які потрапляють до самого підрозділу. Проводиться відеофіксація 24/7, для того, щоб не порушилися права затриманої особи. Дана система передбачає не тільки відеонагляд по всьому підрозділу 24/7, а також відповідне зонування. Крім цього, ще і вводиться посади інспекторів дотримання прав людини. Коли громадяни можуть прийти до самого підрозділу, вони заходять в кімнату прийому громадян, де поліцейський знаходиться на прийому громадян і можуть надати відповідні їм поліцейські послуги. Переклад жестовою мовою – таку соціальну послугу надають в прозорих офісах Вінниці. Сурдоперекладач допомагає людям, які не чують, скористатися послугами – банківських установ, органів державної влади та місцевого самоврядування, зокрема органів Пенсійного фонду України, Державної служби зайнятості, комунальними послугами, а ще при купівлі товарів, робіт і послуг, при вирішенні громадських, особистих та побутових питань. Перекладач жестової мови допомагає громадянам з порушенням слуху та мовлення, які мають комунікативний бар'єр та для яких жестова мова є основним або одним із основних засобів спілкування. У 2020 році була доповнена нова послуга в нас, яка надається Вінницьким міським територіальним центром. Вона була на базі муніципальної служби супроводу осіб з інвалідністю запроваджена. Це переклад жестовою мовою. Отримати дану послугу можуть люди з порушенням слуху та мовлення, які мають
бар'єр, да, для спілкування з оточуючим світом, тому вони мають бути забезпечені допомогою від держави. В нас в Вінницькому міському територіальному центрі прийшло навчання два соціальних робітника. Вони пройшли навчання на базі Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної ради, пройшли курс саме навчання жестовою мовою і отримали базові такі знання. Тому можуть надавати дану послугу для осіб, які цього потребують. Отримати дану послугу можна в нас в територіальному центрі, якщо звернутися або підійти написати заяву, або телефоном, або навіть смс-повідомленням. Чарівні зимові свята вже розпочалися у центрах підліткових клубів за місцем проживання. Для дітей організували Андріївські вечорниці, День української хустки. А нещодавно до них в гості приходив і Святий Миколай. Дітлахи розповідали вірші та отримували подарунки. Попереду ще серія новорічних свят, і що чекає на юних відвідувачів, він смарт-центрів, розкаже Дмитро Мира, директор комунальних закладів «Центр підліткових клубів за місцем проживання». Вітаю вас, пане Дмитре. Доброго дня. Розкажіть, що чекає на дітлахів у новорічні та різдвяні свята? Які заходи для них підготували? На дітей чекають радісні заходи, посмішки, веселі свята та майстер-класи. Тому що ми хочемо, наші працівники, колеги, педагоги, хочемо дітям подарувати трішки настрою, трішки веселощів, трішки дива і казки, тому що діти на це заслуговують, і ми будемо старатися це все робити. Протягом минулого тижня і цього тижня до них всіх, в кожен центр завітає Святий Миколай із цілою такою цікавою програмою разом із українкою, зіркою та зимою, із янголом, для того, щоб дітям подарувати таку казкових персонажів, погратися з ними та гарно провести час і обов'язково подарувати їм подарунки. Це таке буде відбуватися в кожному центрі. Крім того, ми плануємо провести ряд цікавих майстер-класів, аби дітки змогли щось своїми руками власноруч зробити. Хтось листівку напише до Святого Миколаю, хтось зробить новорічну іграшку, хтось новорічну там гірлянду чи свічку, хтось якогось конверта і попросить, наприклад, Святого Миколая якісь там побажання або комусь другові передасть, або листівку новорічну своїм рідним передасть. Тобто ми хочемо, аби цей період для них запам'ятався, тому що це цікаво як дітям, так і їх батькам. Як довго ви готувалися до свят і хто долучався до, власне, формування оцих святкових новорічно-різдвяних заходів? Сама програма новорічних свят зі Святим Миколаєм, це працюють колеги-педагоги разом на чолі із відділом організаційно-масової роботи, де вони придумали сценарій і їдуть в кожен центр, там займаються і веселяться з дітьми. Майстер-класи також підготовили за відділом масової роботи, надали великий різновид майстер-класів, які можна робити, а педагоги самі вирішують, хочуть чи листівки, чи іграшки новорічні, чи розпечива, чи ще щось цікаве робити, чи гномів, Санта-Клаус і так далі. Все, що може бути цікаве для дітей, ми це будемо робити. Яка тривалість ось цих святкових заходів і майстер-класів? Скільки у дітей є часу, щоб поринути у казку? Перша хвиля – це новорічні свята. Вони тривають дві неділі, а новорічні майстер-класи будуть тривати разом із навчальним процесом до кінця цього місяця, до Нового року. А сама тривалість майстер-класу – це 2-3 години? Тривалість – це годинку. Якщо потрібно більше там, 1,5-2, дивлячись від складності, тому що діти, які меншого віку, там, дошкільного віку, або перший-другий клас, робити великі складні вироби трошки важкувато. Діти, які старші, там, третій клас, четвертий, п'ятий, з ними можна робити щось більше і складніше, тому тривалість цього може бути і трошки більшою. Чи додалися цього року якісь нові майстер-класи, ті, яких раніше не було? Звичайно, ми придумуємо постійно щось нове, оновлюємо. Навіть та сама новорічна іграшка може бути зовсім по-іншому, з інших матеріалів. Ми стараємося не повторювати
ті самі елементи чи ті самі вироби, аби дітям було цікавіше приходити і займатися з нами. Скільки дітей будуть охоплені святковими вечорницями і майстер-заходами? В нас цього року до нас записалося і ходить понад 1600 дітей на постійній основі в гурткову роботу. І ми будемо робити чи то майстер-клас, чи то свято в кожному центрі з кожною групою. Тобто кожен, хто до нас ходить, обов'язково перейде в цикл новорічних свят і майстер-класів. І відчує їх. Так, звичайно. Ну і, звісно, на нас очікує Різдво. Як і коли ви будете святкувати цього року? І що особливого буде під час Різдва? Різдво – це, звичайно, ми будемо проводити з дітьми виховні години, бесіди, можливо, якісь інтерактиви для того, щоб нагадати, що таке Різдво, що це сімейне свято, що ми, не дивлячись на війну, втрати, трагедії, ми маємо берегти наші традиції, ми шанувати, дякувати військовим за те, що саме завдяки їм ми, діти, родини можуть бути вдома в родинному колі, зустрічати Різдво і бути в безпеці. Будемо підводити підсумки роботи протягом цього року і планувати роботу на наступний рік. Хто буде проводити ось ці лекційну частину? Тому що вона насправді є важливою, щоб діти розуміли, що це за день, які особливості відзначення Різдва і які традиції вже складаються в Україні? Ну, звичайно, працювати будуть наші колеги-педагоги, які працюють з дітьми кожного дня. Ми підготуємо матеріали, базу для того, щоб можна було щось оперувати. Комусь легше працювати з відео і додати інформаційного тексту. Комусь зробити майстер-клас, наприклад, намалювання картини, але під час того буде виховна година, тобто буде спілкування. Комусь потрібно це провести в ігровій формі. Тобто кожен педагог знає дітей краще і підбирає спосіб або варіант роботи той, який їм найбільш до вподоби. І однозначно дітям буде це до вподоби, тому що ми стараємося комбінувати виховну годину ще з наочністю або якимись там додатковими матеріалами. Пане Дмитре, я щиро дякую. За вашими словами, Різдво і новорічні свята мають бути цікавими. А я нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Дмитро Мира, директор комунальних закладів, Центр підліткових клубів за місцем проживання. Символ наступного 2024 року «Зеленого дракона» вчилися робити маленькі вінничани у філіях міських бібліотек. Там теж запровадили серію майстер-класів та розважальних програм. Також до дітей своєю чарівною резиденцією приїздить святий Миколай та роздає дітям солодкі подарунки. Ялинкову іграшку символ Нового року «Зеленого дракончика» разом з святим Миколаєм вчилися робити діти захисників та захисниць, дітки-переселенці. Традиційний новорічний майстер-клас влаштували у бібліотеці філії номер 1. Бібліотекарі постійно вигадують для малечі різноманітні цікаві заходи, майстер-класи. Захід, звичайно, присвячений новорічно-різдвяним святам, які діти так люблять, які чекають. І, звичайно, самому головному герою цих свят – це святому Миколаю. Тому ми намагаємося діткам створити святкову атмосферу, передбачаємо подарунки, передбачаємо різні активності, квести, читання, конкурси, вікторини, аби вони могли хоч на мить розвантажитися і взяти участь у таких заходах. Цього року святий Миколай не має у Вінниці постійної резиденції. Зі своєю чарівною вітальнею він мандрує школами, садочками та бібліотеками Вінницької громади. Тримай подаруночок від мене, святом тебе вітаю. На новорічному майстер-класі діти не лише вчилися робити іграшки, а й показували свої акторські навички та вміння декламувати вірші. Дітки сьогодні психологічно травмовані, вони психологічно отримали певні проблеми, і тому вважаємо за потрібним постійно їх підтримувати і влаштовувати для них різні і майстер-класи, і різні види дозвілля для того, щоб підтримати їхніх батьків на сьогоднішній день. Тому це є пріоритетним для Вінниці, для Вінницької міської ради і для відповідно профільного департаменту.
Бібліотечна система міста влаштовуватиме для дітей новорічні майстер-класи впродовж усіх різдвяних свят, аби подарувати дітям святковий настрій та відволікти від реальності війни. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Для 30 хлопців та дівчат, які більше ніколи не зустрінуть Новий рік та Різдво, разом із своїми татусями влаштували змагання з боулінгу в одному із розважальних центрів Вінниці. Їх батьки загинули героїчно, захищаючи Україну. Ще з 14-го року він воював. Він захищав нашу Україну. Саме таким сильним і мужнім захисником своєї країни 15-річна Софія Перегончук запам'ятала свого батька Сергія. Він, морський піхотинець, боронив Україну ще 14-го року. Дівчинка втратила батька у лютому цього року. Сергій загинув під час виконання бойового завдання. Мені повідомила перша сестра, це сказала, написала: «Соня, ваш батько більше не повернеться». Це було дуже, я спочатку не повірила, дуже важко було. І, я сприйняла це як жарт. Мені не вірила. Софія досі оговтується від смерті батька, як і більшість її ровесників, які так само більше ніколи не зустрінуть Новий рік та Різдво разом зі своїми татусями. Аби хлопцям та дівчатам подарувати трохи більше святкового настрою, їм влаштували змагання з боулінгу. Вирішили організувати для дітей саме загиблих наших захисників таку невеличку емоційну розрядку гру в боулінг. Втішно те, що багато хто з них прийшов з рідними, які теж підтримують, і мами, які будуть грати з дітьми. Хочемо також долучати наших і небайдужих містян, так молодь, до таких спільних заходів для того, щоб вони пам'ятали, знали, що є, і ці діти не відчували себе якимось відокремленими, а щоб спілкувалися з однолітками. Отримали вони сьогодні позитивні емоції, тому що ми знаємо, у цей непростий час ці дітки проживають в умовах війни, і хочеться, щоб вони отримали якісь позитивні емоції з метою розвантаження та долучення. Є багато таких діток, що взагалі ще тут не були, не відвідували цей заклад. Тому вони сьогодні отримують нові для себе і емоції, і нові якісь випробування для себе. Ну і звичайно, що тут вони між собою будуть спілкуватися своїми однолітками і дуже від цього отримують і більше друзів, і ті ж самі позитивні емоції. На змагання хлопці та дівчата приходили разом зі своїми рідними. Хтось із мамою, хтось з братиком. Там і знайомились, аби всім разом відволіктись та психологічно розвантажитись. Я ніколи не була в боулінгу, і дитина не була. Їй дуже цікаво, хоча вона не знала, що це. Спочатку в мене не виходило, я збив одну келю. Далі в мене теж не виходило нульорки до п'ятого разу. В п'ятий раз я кинув по прямій, і я збив всі келі. Це дуже цікаво, емоційно, подарунки дуже класні, мені все подобається. Такий захід для діток загиблих воїнів провели у Вінниці вперше. Хлопці та дівчата залишились у захваті, тому організатори і надалі планують частіше залучати молодь до різних розваг, конкурсів, змагань, де вони зможуть провести час зі своїми друзями та рідними. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Танго – танець свободи, смерті та перемоги. Цей загадковий і пристрасний танець виник в 14 столітті в Іспанії, але свою всесвітню популярність заслужив в Аргентині. Втім, існує версія, що історія танцю, що виконується під барабанний звук, почалася ще за часів нігерійських племен. Складний, унікальний і неповторний танець танго перетворилося з часом, бо спочатку воно, нічим не відрізняючись від інших парних танців. Рухи танго неможливо сплутати з іншими. Сьогодні день танго, і під час стресів та тривог танцівники радять витанцьовувати свої проблеми і таким чином звільнятися від психологічних навантажень. Танго для цього ідеально підходить. Це вже всі новини на цю мить на телеканалі Вінниччина. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. І не забувайте донатити і цим самим наближати нашу спільну перемогу. До зустрічі!